Знову привіт. Упс, ПЦМ, який я відключав Green Mode режим, акумулятор літійонний, який я зробив. І тепер хочу перевести цей упс на літій-іон. Ну, хто знає, що стандартний там свинцевий акумулятор, наприклад, такий там напруги в нього, ну тут не розписані. Там до 14 вольт, в режимі очікування, там в дежурному режимі він 13,7, 13,8, упс, підтримує акумулятор. Для літій-іонного це зависоко. Хоча тут є контролер заряду, але 12-вольтовий тут має бути 12,6. Все, якщо поставити більшу напругу, то він так і буде пакувати більшу напругу, але ну, буде балансувати просто по банках. Значить, що потрібно зробити? Ну, зараз от я покажу, щоб стартанути, допустимо, упс, ну, потрібно акумулятор. Без акумулятора він не запуститься. Відповідно. І подаю живлення. Включаю. Включив упс. Упс запустився. І заряджаю акумулятор. На акумуляторі, значить, піднімається напруга. Отже, 13,2 і помаленьку росте. Подальші дії. Воно має бути до, там, до 13,8, наприклад. Відключаємо акумулятор. І підключаємо один, щоб сюди. Другий. А, тестера не видно. 13,27. Тут є крутялочка на упсі, оця жовта. І ми збавляємо напругу. От, виставлю 12,6 крутялкою. Пробую підключати свій акумулятор літій-іонний. От він тут, це його виводи. Плюс червоний, синій мінус. Не забувайте, що тут 220. І підключаємо сюди. Відразу 12,58, тільки підключаю до акумулятора, одразу ж просідає. І починає заряджатися, наприклад. Зараз я підключу, ще протестую, чи він. Оп. 11,39, чи він буде заряджати. Не знаю, можливо, під навантаженням просідає напруга. Без поняття. Наскільки воно просадить, наскільки воно зарядить. Не знаю, тут ще треба потестити. Зараз виключу з розетки і упс буде працювати. От. Єдине, що він на напругу 10, я не знаю, 10,5 чи може і вище він виключається. Напругу. Зараз він пищить, типу, що акумулятор сильно розряджений. Спікер бажано або відключити, або залити якимсь клеєм, бо те пищання. Він ще так досить довго буде пищати. Підключаю назад. А, пішла зарядка. Ну все, я тестую. Там будемо бачити. Так, продовження відео про мій упс від, ну, на літій-іоні. Включив його через ватметр на зарядку. Ну зараз він вже збився, бо його виключив, включив. Ну я б хотів просто бачити, що робиться по заряді і ну, яка напруга поточна. Виставив оцю крутілку, що я крутив, її потрібно, хоча було 12,6, під навантаженням вона зростає напруга. Ну, зараз я просто, коли він заряджався, викрутив, зменшив, щоб при 12,6 більше він не заряджав. Ну, взагалі планую знизити навіть до 12,4, тому що постійно він буде під такою напругою. Ну, тобто завжди заряджений стояти і буде
Ну, там, як опс. Щоб, не знаю, чи корисно для літіону постійно 4,2 вольта. Зараз ще хочу прогнати його, типу, яка ємність акумулятора. І ще продовжу відео. От підключений вже опс, підключений до циркуляційного насоса. Ну так, поки що все так як є. 11,63 вже скільки 0,5 ампера він взяв. Навантаження, ну, коливається напруга на акумуляторі і навантаження 42, 45 до 50 Вт навіть. Хоча 35 Вт на першій швидкості, ну, під навантаженням, значить, так. Плюс ще там втрати на перетворення, на нагріви і так далі. Ну, вже 5 хвилин працює десь. Що спожив? 0,5, 6,2 Вт. Я би хотів ідеалі, щоб годину він 2 працював. Ну, посувало би понизити поріг виключення, там, не знаю, 10, може 11, 10, 5, я не знаю, по якій напрузі він включається. Вже пройшло майже 50 хвилин. Напруга просіла до 11,07. Споживання таке саме. І що у нас? 3 ампери ємність вже витягнуло, 36 Вт. Ну, буду чекати далі. Чи до 10,5, чи коли він виключиться. Я протримав годину і 5 хвилин, 10,8 виключився. Попробую понизити, пошукаю, якщо є можливість, до 10,5 хоча б, може там 10,4. Ємність получилася, ну, не дуже, скільки зараз, 10,64 навіть було. Ну, майже 10,6, ну, 4,36 ампера. Ну, ємність тут більша, тому що 10,6, то є, скільки в нас, 3,5, 3,55. Ну, що його ще можна літій садити до 3,2 навіть вольта, до 3, там, до 2,8 напише, на них можна критична напруга. Ну, ставлю зараз на зарядку, подивлюся, скільки він візьме по зарядці, розсипну його. От ставив на зарядку, дуже маленький струм заряду, 0,24-0,27 ампера. Заряджатися він буде дуже довго. Не знаю, чого такий струм маленький. Так, то на свинцевий акумулятор, наскільки пам'ятаю, там 0,6-0,7 ампера в тому районі.